Поліцейські Чернігівщини просять громадян повідомляти про воєнні злочини росіян. Для цього працівники слідчого управління ГУНП в області створили спеціальний телеграм-канал, де буде інформація про воєнні злочини, скоєні росіянами на Чернігівщині. Якщо у вас є будь-які дані чи матеріали про злочини окупантів, звертайтесь через телеграм-бот або в коментарях та по можливості залишайте свої контакти. З вами зв'яжеться слідчі для встановлення всіх обставин. Правоохоронці звертаються до людей з проханням надсилати туди відео, фото, аудіо або інші дані про агресора. В подальшому це допоможе слідчим поліції зібрати доказову базу злодіянь окупантів. Посилання на телеграм-канал ви бачите на своїх екранах.